від Волги до Єнісея – суцільна територія брехні. Країна 404, або як вона сама себе називає – Росія – це одержимі правителі та поцуплені традиції. Навіть назва крадена – це «Ми Україна», лайк, підписка, дзвіночок, обов'язково лишайте свої коментарі. Мене звати Юлія Галушка і сьогодні у параграфі «Росія – історія брехні». Справжнє обличчя царських династій – Романови, садисти та узурпатори готорпські. І князь Олександр Невський, наче й святий, а насправді зрадник та братовбивця. Побідоносні міфи про Другу армію, як фельдмаршал Кутузов програв усі свої головні битви, а також про насильницькі пригоди Лермонтова. Та чи правда, що Петра І вбили в Європі, а царювати відправили самозванця? І розбиратися ми будемо з гостями моєї студії. Це історик Олександр Палій та політолог-міжнародник Максим Яковлєв. Вітаю вас. Добрий день. То Росія – це фейк чи країна? Насправді брехні в російській історії і в російській сучасності неймовірно велика кількість. Вони в ній самі заплутуються, в цій брехні. І, власне кажучи, те, до чого Росія нині прийшла, це наслідок того, що вони повірили у власну брехню. А на вашу думку? Росія – це генератор фейків і брехні для самовдоволення на внутрішньому ринку і для того, щоб самим собі пишатися з тим, що ти понавигадували. Найвизначнішим і найулюбленішим у росіян вважається правителем Петро І. Втім, ще з часів імператора існує теорія, що государя у його освітньому євротурі вбили та підмінили. Кілька століть версії про лже-самодержця знаходять і розвиток, і нові докази. Для початку ось варто придивитись до двох портретів Петра, зроблених до від'їзду і відразу після. Залишав країну він молодим, круглолицим чоловіком років 25-6, з ростом вище середнього і досить щільної комплекції. По поверненню зріст витягнувся до 2 метрів 4 сантиметрів, і государ різко схуд і став схожим на себе навіть обличчям, уже не схожим. Чоловікові на портреті, який був відсутній вдома всього рік, на вигляд щонайменше 40 років. Це таке мистецьке прочитання Петра, чи справді щось могло статись у Європі? Життя було в нього дуже, м'яко кажучи, бурхливе, по всіляких різноманітних оргіях. І тому він дуже швидко зістарився і перетворився, як казав Толстой, на згнівшого сифіліса звіря. Да? Нащо тоді їхати в Європу інкогніто, видаючи себе за якогось там Михайлова, поручика? Він хотів повчитися, пронюхати і набратися від них військової техніки. Те, що не скажуть царю, те, можливо, скажуть якомусь простому там, відповідно, інкогніто. Тобто він поїхав за військовими технологіями. Це те саме, що зараз російські шпигуни роблять. Так, користуючись вашого питання і нагоди, дуже раджу книжку, яку я написав, яка вийшла буквально нещодавно. Це «Теорія змови. Як не стати конспірологом», де розглядається якраз конспірологічний світогляд. Концепт, який важливий для Росії, це їхня закритість політики, принципова, навіть не те, що награна, а побудована дистанціювання від народу. В старі часи, часи Петра, дійсно, це було перетаманне більшості європейських монаршим дворам, що монарха народ живий, простий, вживу не бачив. Навіть в маленьких німецьких землях, ну там десь далеко, на портретах, на якихось заходах. Принаймні, якийсь контакт з придворними бував. Да? Що стосується Російської імперії сучасного, Путіна, який сидить за кілометровими столами, ховається по бункерах, і ми тільки бачимо його по телебаченню, да? І оце починається навіть експерти по вухах. От вухо того Путіна таке, у того вухо таке. Нинішні містифікатори збирають версії, чи живий сучасний російський правитель Путін. Більшість теорії базується на порівнянні фото різних часів. На багатьох, стверджують прихильники конспірології, імовірно, двійники кремлівського диктатора. При такому дистанціюванні від народу, де зустріч з народом – це ці ФСОшниці, які грають простий народ, да? І Путіна в контакт з ним як якимось божеством, він страшно удалений, то з цього і породжуються ці версії про те, що він живий, не живий, є він, не є. Ну, повторюсь, якщо людина настільки боїться своє життя і дистанціюється від народу, сам породжує на концептуальному рівні плітки про те, що це цар не справжній, підмінили і ще щось. Ну, у Путіна явно є двійники. Вони дуже явно від нього відрізняються. Не вдалося їм зробити там повну копію. Двійники якось старішують зовсім інакше, ніж сам Путін. Тобто я парочку їх уже вирізняю, чесно кажучи. Але все ще, мені здається, той Путін, який був на початку 2000-х, він ще досі живий. Але це зовсім не заперечує того факту, що коли він помре,
нарешті, то десь з тиждень, з два тижні, може й більше, Росія буде думати, що він, як і Жириновський, працює з документами, да? Поки павуки в банці будуть між собою з'ясовувати ситуацію. Щодо Петра І, російські історики відкидають цю можливість підміни в Європі. Є якісь підтвердження, що от як поїхав, сенс? Так і вернувся? А який сенс? Хто його міг підмінити, якщо з ним цілий двір поїхав, там Меншиков, Денщик, його коханець також з ним туди їздив. Тому хто був в цьому зацікавлений, який в цьому був сенс? Той, хто просував цю версію конспірологічну про те, що царя підмінили, це якраз праворадикальне російське крило. Да? Бо тут же він же ж подарвав основи скріпоносної російської духовності. Тобто якось це от ідея про те, що Росію треба переладнати на західний зразок. Да? Ті, хто його за цього не любили, і казали, що був нормальний російський цар, це на нього наклепи наводили, десь там підмінили, доїхали, приїхали до нас щось, я перепрошую, западне і бездуховне. С Петра I начинаются особенно поразительные, особенно близкие и понятные нам ужасы русской истории. Беснующийся пьяный, сгнивший от сифилиса зверь, четверть столетия губит людей, казнит, жжет, закапывает живых в землю, заточает жену, распутничает, мужеложствует, пьянствует, сам забавляясь рубит головы, коронует блядь свою и своего любовника, разоряет Россию, казнит сына, и не только не понимают его злодейств, но до сих пор не перестают восхваления доблести этого чудовища, и нет конца всякого рода памятников ему. Лев Толстий, російський письменник. Ось це говорить не будь-хто і не наш сучасник, а сам великий письменник про великого російського правителя. Як він правив, що дістав ось такі страшні епітети? Любив мучити своїх підданих, замучив свого власного сина. Любив підпалювати Москву, наприклад, і дивитися, як горить Москва. Йому дуже подобалась палаюча Москва. Ну, коротше, знаєте, був такий російський історик Ключевський, який казав, що якщо римські імператори з'їхали з глузду від самодержавства, то чому б не з'їхати і російським? От, власне кажучи, Петро І – це ілюстрація до цього всього. Він почав дві великих війни, одну проти Швеції, другу проти Туреччини. Проти Швеції невеличкою виграв, проти Туреччини, ну, за 21 рік проти невеличкої Швеції, яку роздивитися важко на глобусі. А проти Туреччини програв. На потіху завів собі флот, потішний флот, вивів його в Азовське море, а потім для того, щоб сподобатись турецькому султану, взяв його і спалив весь цей флот. Зруйнував всі фортеці, на які були викинуті колосальні кошти Російської імперії на побудову тих фортець. Ну, коротше, такий напівневдаха. Щось трошечки десь там в Балтійському морі прорубав, але за великим рахунком дуже виснажив Московщину. Росіяни взагалі не розуміють сенсу своєї історії. Їм здається, що Іван Грозний – це дуже хороший, тому що він замучив багато людей. А насправді він виснажив, після нього смута. Після Петра теж злидота. 18 століття Росії просто дуже, ну, можна сказати, повезло, що поряд не виявилось якоїсь більш-менш хоча б трошечки сильної держави, яка б її просто розвалила отако. Тобто він виснажив, так само, як і Сталін виснажив Радянський Союз. Вони просто залишають таку тільки одну шкурку від країни. Насправді вони знищили суть і силу країни. І один, і другий тиран, і третій. Вони мільйонами людей, просто найкращих, що могло б рости, давати якісь там зростання, вони їх просто повинищували. Петро І знав толк в катуваннях, він там ще вбив, наприклад, коханця своєї дружини, здається, його звали Вільямос. Він же ж втратив цього коханця дружини, він змусив її дивитися на це, він посадив його на кіл, а дружина мала стояти і дивитися. Там було і... Ця така кривавість, це була норма, чи це таке психічне відхилення? Ну, для людини, яка повністю нічим не обтяжена, не обмежена, яка може творити все, що завгодно, яка живе в Московщині, в дуже жорстокій країні, кривавій країні, для них це було якби норма. При тому, що він сам зраджував своїй дружині, і це був брат його фаворитки. У нього було стільки коханців, їх прізвища знають, величезна кількість. Чекайте, не коханок, а коханців. Звичайно, в них була величезна кількість, кожен денщик, він з денщиками спав. Всі знали, що він спить з денщиками. Це російський цар. Так дуже цар. Скрепно, дивіться, скрепний, церква, просто, скрепи. Просто скрепний, дуже скрепний. Це їх по прізвищах знають, цих різних там, ну, десятків 20 точно. Я вже не кажу про Меншикова, про що Лев Толстой, до речі, написав, що коронує свою любовника теж, да? Коронує.
У Путіна з легкої руки харківських ультрас є нецензурне прізвисько. У Петра І воно теж було, ну і таке, що озвучувати я тут не буду. А його називали в колі вигаданого ним же так званого «Всіпійнящого собора». Це був такий своєрідний клуб по інтересах, наближених до правлячого двору. Інтересів учасників було небагато. Це були алкоголь та оргії. Головною вимогою до членства собору – бути п'яним повсякчас і ніколи не лягати спати тверезим. Статут фактично косплеїв католицькі зібрання, регламентував процедуру обрання голови собору. Це був князь-папа, 12 кардиналів, єпископів, архімандритів та дияконів. Вбивав, катував, а тут ще й над церквою насміхався. Абсолютно. Цинічна і безбожна людина. І робив це демонстративно, і скасував патріархію, до речі. Запровадив священний синод, тобто ну, одержавив московську церкву ще більше. Ну, але в той же час був достатньо енергійний, але й боягузливий. От буває таке. І мав проблему з ну, епілептичними припадками. Тобто явно, ну, скажімо так, в ньому був величезний клубок проблем особистісних. Петро І сам вигадує собі назву, якщо Путіну то ультрас придумали. Цю назву я навіть читати не буду, от її написали. Ну, вона що, там я сама, думаю, можуть запікати. І сама із зірочками. Да. Оце людина вигадує собі таку назву. Вони влаштовують оргії та ще це все видають за якісь там церковні збори. Що церква казала? Як це все сприймалося і як вони жили в цьому? З логіки розвитку російського суспільства і, в принципі, поведінки російської церкви. От дивіться, ви не дарма проговорили католицька церква. Я прекрасна книжка, зараз не можу здати автора. Називається «Тіло папи», італійський автор, який написав якраз папство, дуже цікавого періоду, да, як розвивалося. І ми знаємо, що католицька історія, історія папства – це прекрасна історія. З коханками, коханцями, грошима, ну там, Борджі – це просто те, що всі знають, да, типу, воно на поверхні. Але дивіться, от якщо брати, як це виглядало в католицькій церкві, це церква, яка зараз постійно кається, вибачається, займається благодійністю, це все робиться. Да, для того, щоб відплатити якось, займатися іншими справами, дуже багато скандалів так пов'язані з будь-якою великою корпорацією. В російській православній церкві цього не відбувалося ніколи, тому що це структура, яка пишалася своїм невіглаством. Пригадуйте, виправлення книжок, які були написані на Київщині, та перехрещувати тих, хто мається на увазі повторне хрещення, тих, хто були на київських землях. Та? Зневага до вченості як до явища. Я вже мовчу про як приживалася друкована Біблія. Ну не можу сказати, що в Німеччині теж ті, хто від руки переписували, не в захваті було виготовлення докарського станка, але там принаймні була дворянська еліта, яка як шляхта, яка бачила майбутнє, підтримувала прогресивність. Да? Уявіть собі московські землі. Просто всі раби системи, шляхта еліти, як би ми не уявляли, вони просто підневільні, бо може одразу завтра стати примусово коханцем Петра чи ще когось, післязавтра можуть вбити. Церква так само, як структура, яка плекає невігластво, зневажає будь-яку ученість, просто припиняє можливості, ну те, що ми знаємо на побутовому рівні, так про Івана Грозного, да, там пище політає, да, спроби там, ну, хто щось вигадати. В таких умовах, ну, висміювання РПЦ в тодішньому цих, цілком нормальний природний процес, тому що всі так знали, що воно так і є. Це навіть не якась пародія, це скоріше гіперболізація дійсності. Це до питання про скрепи і цінності. Да? Не тільки, що значить, вища еліта дозволяє собі всяке там ужилося, таке не дозволяє собі ніжні прошарки. Ні, в Росії оце специфічне лицемірство є до цього часу. От дивіться, от Росія з нами воюють, відверто програють цю війну, ізолюються і так далі. Але більше немає теми, як боротися з ЛГБТ. От черговий закон про заборону, і тут всі російські опозиційні, хто б там не був, там коментатори, в всіх соцмережах пишуть, так це ж ухвалює, я знаюсь, голубоє кремльовське лобі. Да? Які нібито борються, виходять самі з собою для того, щоб ж народу не можна, нам можна. Тому, якщо ми говоримо про якусь російську скрепність і духовність, особливо в контексті, як назвав колись Білковський, Федеральна служба пропаганди путінізму серед віруючих, відома як Російська православна церква, оця структура, да, якої духовності Олександр дуже правильно підкреслив, якщо брати, що якась духовність, канонічність, приємственність, ну, пардон, там царі, що хотіли, то робили. Патріарха, нафіг патріарха, да, собор так призначим, да, тут, ну, яка церква якогось православного, принаймні нахилу, очолила з генерал кімте-губернатором. Ну, це ж просто абсурдність. Та? І на цьому фоні цієї абсурдності виростає, що нам всім нічого не можна, ми тут ніби дуже скрепне і духовне, при тому, що царі там більше як два десятка коханців, там щось з цим носяться. Ми тут ухвалюємо закони, які дуже суворі. Так? Тому що коли от росіяни опинують і кажуть, ну дивіться, ж в Британії теж були страшні кари, там, да? Здирати шкіру, зрадників, там, цей... ну, це ж були рідкісні випадки, це не було масово, да? Це було показово, щоб когось це, а в Росії це дійсно жорстокість була масово. Тому, якщо ви вже хочете підвести питання до сучасності, оце лицемірство
в плані того, що в дуже жорстокому суспільстві, де ніколи не було ніякого навіть поняття справедливості. Так? От як це вирішив, так і це. І воно втілюється в тому, що ми ще просто не згадали там постать товариша Сталіна, так? Але дійсно з російським опитуванням це визнають всі, що він найпопулярніша постать. Оці тирани, деспоти, які жорстоко мучають, чим більше вбивають, в цьому є прошита в російській культурі, політичній, масовій, будь-якій, оця психопатія, з якою всі ми маємо справу. Посол Данії в Росії Юст Юліо у своїх мемуарах описував психічний розлад Петра І. Це, ймовірно, була епілепсія, і він пояснював, що причина – дитяча травма. Малий царевич був свідком стрілецького бунту, фактично він і мав стати його жертвою. За заколотом начебто стала старша сестра Петра Софія. Після придушення бунту Софія зреклась престолу і до кінця віку жила у монастирі. В Государя ж після пережитого стресу почались напади, пояснює датський посол. Сучасники відзначали неприродні рухи і положення шиї. Епілепсія ж могла стати причиною параної самодержця. Ось така хвороба. Чи відомо історикам, хворів тільки Петро І, чи це було прокляття всієї династії? Ні, там були різні хвороби. Там було з кров'ю пов'язано вже у пізніших монархів вже 19 століття, проблеми з гортанням крові. Що стосується епілепсії, розумієте, якщо говорити про Івана Грозного, він дуже схожий, теж епілептичний. Хоча він родич по дуже-дуже кривій лінії, фактично навіть не предок Петра І. Це треба розуміти. Да? І тому сказати, що, знаєте, параноя, це взагалі є така організація психічного здоров'я, вона сказала, що для Росії параноя це не є хвороба, це норма. В Росії параноя це норма. От в них суспільство таке. Тому можна сказати, що для їхнього суспільства там, ну, там психіатрам працювати і не напрацюватися. Там величезна кількість різноманітних хвороб психічних було у різних царів. Якщо перелічувати там їхні всі дивацтва, м'яко кажучи, то ми побачимо, що там, ну, це просто клініка від початку до кінця. Можливо, там десь були здорові якісь люди, але історія про це умалчує, як то кажуть. Про хворих там на голову і так далі монархів, це відбувалося завжди. Дійсно, були в династіях хвороби, які передаються. Одна з просто в Данії я жив, працював, добре знаю данську мову. То вони пишаються тим, що вони найдовша одна з династій до Маргарети. Да? І там завжди були запобіжники. Я дуже раджу якраз зараз можливість, коли відпустка свята, подивитися прекрасний данський фільм, називається «Королівський роман», який знятий за подіями дійсно одного з, мені здається, Крістіан чи Фредерик VII. Крістіан чи Фредерик, ну неважливо. Один дійсно справді данський король часу абсолютизму, коли Данія, яка зараз дуже прогресивна країна, як вся Скандинавія, тоді трошки відставала, і він був дійсно психічно хворий. Та? Був при ньому там двір, відповідно, там ради, яка узурпувала владу, все таке. Але в таких системах був якийсь запобіжник, так? Тому що було нормальне дворянство своїм повноваженням, які обирали короля, якось це могло відбуватись. Та? Щодо, до речі, втілення в російській високолітературній культурі, оцих моментів садизму, психопатії, я дуже в книжку, вона перекладена ще за радянських часів, була видно, до речі, в Києві. Автор Карл Ленгард, книжка називається «Акцентуйовані особистості». І там досвідчений психіатр німецький, да, перша частина, він описує різні оці акцентуйовані особистості, а друга частина, яка більше, ніж перша, це приклади з того, що всі ж носяться з Толстоєвським, це російська література, де оце от садизм, мазохізм, да, оця всяка психопатія описана на творах високої літератури, яку автор цінує, оце німець, але показує, дивіться, вони так живуть. Ну, але тим не менше, Петро І увійшов в історію як людина, яка прорубала вікно у Європу. Ось, але як це все відбулося? Наприклад, прапор Петро І вкрав у голландців. Його не спинило те, що триколор, який він побачив у порту Нідерландів, це державний символ. І відомий факт, коли у 1696 році у французький порт зайшло російське вантажне судно «Святий Павел», його тут же затримали як вороже через саме російський прапор, оскільки він повторює забарвлення прапора Голландії, з якої Франція якраз перебувала у стані війни. Тому у 1720-му Петро просто змінив порядок кольорів вкраденого стяга. В українців Петро І буквально вкрав державу. У 1700
13-му році він видав указ, за яким Московія фактично привласнювала назву Русь, разом з нею і історичну спадщину Київської держави, позбавляючись власної 4 століть ординського рабства. Грецька назва Русі, ну як це сталося, звучить як Росія. Так країну і найменували. Цар всія Русі став першим імператором всеросійським. Нову державу Петро І переорієнтовував в напрямку європейських цінностей. Наше було красти. Чому не почати з нуля, якщо вже так не подобається оця ординська історія? Ну, будьте, для цього треба якийсь креатив мати в голові, щось вигадувати, якісь назви для держави. Хоча, привіт, це хороше питання, як взагалі з'являються назви народів і держави. Чому треба було красти? Тому що для того, щоб це сучасна російська пропаганда як функціонує? Не брехати 100% брехні, а десь щось брати правдиве, притягувати за вуха і показувати, що воно так і є. Ну, чекайте, оця, ну, в Україні ж є лабораторії? Ну, є лабораторії в будь-якій розвиненій державі. Значить, там може бути біологічна зброя і комарі, якими, там хто, цей постпред в ООН лякає народ, да, що навіть Албанія вже вступається, каже, друзі, давайте про щось інше, це вже ж навіть не смішно. Тому для красти було потрібно те, що це, по-перше, під боком, по-друге, це чергове використання теми православ'я, як його викривлено використовувала Росія, і, до речі, наших прапращурів, і мені здається, використання їхньої такої довірливості, та? Бо вони не розуміли, під що підписуються, з ким зв'язуються. А для чого це було потрібно всередину Росії, щоб все ж таки орієнтуватись на захід, дивитися, що там, і бачити, що Азія поруч, і щось воно... Окрім того, що люди, я зараз перепрошую за певний расизм, що нібито люди виглядають по-європейському, а вся культура основана дійсно деспотійно азійська, і навіть Азія вже почала перетворюватися в азійських державах, де ж свої форми, ну зараз подивіться на сучасну Монголію, ми про неї мало знаємо, але країна, яка достатньо в політичному плані просувається. Тому підсумовуючи відповідь на наше питання, для того, щоб вигадати щось нове, не було достатньо. Ну тут Києво-Могилянська академія долучилась, тодішня її випускники до формування сучасного російського міфу і тодашнього. А третє, оцей от розрив параноя, каже Олександр, свідомості, да, що то нібито все азійське в підвалинах культури деспотичне, хочеться в Європу. І що ж красти? Ну, крадемо тоді те, що поруч і там, де була можливість вкрасти. Ну, вкрасти і узаконити. Право на наслідування Київської держави стали лічити від розграбування Києва у 1169 році Андрієм Боголюбським. Князь, серед іншого, вкрав з Вишгородського монастиря чудотворний образ Божої Матері, привезений колись зі столиці Візантії Царгорода. Московити перейменували ікону на Владимирську Богоматір, перевезли у Володимир на Клязьмі. Вишгородська ікона – це найстаріша з реліквій РПЦ. За часів Катерини II Андрія Боголюбського канонізували. І від цього моменту почали вести відлік появи так званих «Великоросів». Ну, чи коректний такий відлік? І про християнські святині, які теж вкрадені в Україні, ось в них головна святина вкрадена. Ну, в принципі, так. Якщо говорити про початок московського етносу, це 12 століття, середина 12 століття, сепарація від Києва спочатку, спроба Юрієм Довгоруким, як найменшим князем з Мономаховичів. Тобто найменший що означало? Відправляли якнайдалі, це без ніяких прав, фактично. В феодальній ієрархії старший – це все, найменший – куди пошлють. І запхали його аж туди. Ну, він ображений. Воював, потім зрозумів, що на Русі їм місця нема, тому що Русь – це була тільки Україна. І створили там свою державу в Заліссі на основі племені Мєря. Багато зараз не знає, але насправді десь добра половина росіян – це прямі нащадки фінського, фіно-угорського племені Мєря. І оце плем'я Мєря, Володимиро-Суздальське князівство, це прямо на ньому розташоване. Ну, потім там ще навколишні там племена Чуть, Весь, там Мурома, Міщора і так далі. Оце все конгломерат сплавився поступово і виросла сучасний російський народ. А що стосується крадіжки святинь, то це йому, треба сказати, не допомогло зовсім. Тому що в 1173 році під Вишгородом, що цікаво, було розбито цю навалу суздальську, наступ під Києвом. І, відповідно, через півроку його там убили змовники в його в Заліссі, там в Володимирі на Клязьмі. Тому
Він вкрав, до речі, не тільки ікону, а ще й меч святого Бориса. Він теж зберігався у Вишгороді. І цей меч йому абсолютно не допоміг, коли змовники відповідно до нього прийшли, того меча не виявилося і, коротше, вбили. Це така історія записана детально, більше того, вона підтверджена навіть археологічно, тому що знайшли його труп. І там було сказано, що в нього там відрублені кінцівки і так далі. Так все воно підтверджується, що цікаво. Тобто літопис дуже детально підтверджується археологічними матеріалами. От, але це справді, це спроба початку московицького етносу. Але ця спроба наїхати на Русь, тобто на Україну, вона закінчилась в той час для них плачевно. Вони були розбиті один раз, 1170 рік. Це засновником, до речі, Галицько-Волинської держави Романом Великим Мстиславичем, він тоді ще великим не був. Потім 1173 рік, це розгром цього Залісся під Вишгородом. І потім така битва на Ліпеці, 1216 рік, Мстиславом Удатним. Коротше, ця Заліська навала була відсунута. Ну от про наших героїв ми окремо зробимо обов'язково якийсь ефір, бо є ще в них же ж не тільки і святині крадені, а ще і міфи, і герої йдуть. Ось найвеличніший міф російської історії створили в 20 столітті руками геніального Сергія Ейзенштейна. Будь. Князь здешний, Александр. Невский твое прозвище? Ага. От ніхто досі не знає, за яку битву князь отримав прізвисько Невський. Згадка про бій на Ладозі знайшлась тільки в одному літописі Симеонівському, і навіть з нього виходить, що у вказаний проміжок часу ніякої величної битви не було. Себто кілька десятків новгородців справді зійшли зі шведами, але за такі битви гучних прізвищ не дають. До речі, зі згадок про полеглих героїв можна дізнатися ще цікаву інформацію, які ж імена носили тоді на Новгородщині. От тут треба зацитувати. Новгород це вже пала, тут Константин Лугатінець, Гюрята Пініщівіч і Драчіла Нізділов, син Кожевника, а всіх всього 20 чоловік з ладожанами. Міфи живуть. От ви коли дізналися, що насправді це міф? Я тільки хотів просто готуватися до ефіру, ви знаєте, я теж хотів сказати, що треба пам'ятник Драчілу Нівздилову ставити, як видатному герою, про кого нічого не відомо, тільки що він там загинув під час якоїсь, я дуже перепрошую за грубість, потасовки. Да? От. І от у росіян, знаєте, якщо говориш навіть на рівні мови і ще чомусь, це дуже важливо, тому що я розумію, що тут ми вдаємося в таку штуку, як рінгофрічество, да, коли ми граємося з мовними штуками, але настільки росіяни ставляться зневажливо до української мови, яку висміють, от зараз просто до різних свят релігійних, от мені подобається та тема, що навіть так Росія опирається багато в чому і чого не відмовляється. Да? Ну, все-таки там умовно вірне воскресіння, ані Івове, да? Там, щось, там, святвечір теж, там все-таки ні ужин, да? Ну, от і так далі, такі важливі речі. Тому я думаю, якщо Росія опирається на всякі духовні скрепи, то всі ці дричили не вздили, це ж скрепно. Да? От, так треба дітей, вулиці називати, все таке, якщо не покладається на це як якусь свою історичну тялість. Але з точки зору створення героїв, да, хто за що йде, ну, в Росії дуже специфічна річ. Яка, да? Ми вже поговорили, що це бо тирани деспоти, які вбивали масово людей, калічили. Та там ще й хворі, скаже пан Олександр, поголовно. Ну, дійсно, да, тут таке, ми ж зараз, я забув, як називається термін, дискримінація за ознакою хвороб, щоб нас тут не звинуватили за це. Да? А другий момент, да, ті, хто просто щось там, ті, хто зробили якийсь подвиг, там когось захистили, там щось спасли, це все насправді великою мірою, ну, щоб не даватися, починаючи там або закінчуючи панфіловцями і ще кимось, да, я переконаний, що про цю війну понавигадують. І дивіться, знаєте, кого немає в цьому пантеоні, так і те дуже багато там, наприклад, Британія. Хороший приклад, католики з протестантами, де ті, хто постраждали за ідею, щось таке, от вони стають там героями. В Росії принципово ніколи не було розкаяння, вибачення за вчинене, так? Навіть реабілітації своїх ніколи не було. Так? Ну от меморіал можна сучасно подивитись. Тобто ми ні за що не вибачаємось, ми завжди були праві, полягли, ну і Бог з ним, можемо повторити оце все добро. Да? Ну, от Невський – найсакралізованіший правитель Росії, навіть зарахований до лику святих. Канонізував його Іван Грозний. Невський дійсно був постаттю історичною, але не завдяки перемогам, а радше поразкам і зраді. Навесні 1248 року він з власної волі подався до хана Батия і отримав ярлик на князівство. Ординський васал Невський до віку воював проти свого ж народу, придушуючи антимонгольські повстання. За це
Батий допоміг йому відібрати у рідного брата Володимира Суздальське князівство. З огляду на це, уривок з Ейзенштейна виглядає наче знущання. В Орду поїжджай. Большим начальником будеш. Нам воєводи нужны. Есть у нас поговорка. С родной земли умри, да не сходи. Я не стомлююсь дивуватися. Святий російський великий князь служить Орді. Це людина, яка замість власного батька, Олександр Невський, Олександр Ярославович, його власного батька було отруєно в Орді, убито в Орді. І от він замість власного батька визнав своїм батьком хана Батия. Тобто він замість Ярославича став Батиєвичем. Уявіть собі, святий. Потім свого рідного брата, Тверське князівство, там в Тверському князівстві, коротше, натравив монголо-татар на рідного брата. Потім його рідний син в Новгороді якраз, в Новгороді він намагався щось там підняти, якийсь бунт, він, коротше, цих оточення його пострачував. І фактично за спробу підняти повстання проти монголо-татар, там новгородців, тиранив як міг. Вже ж є помальовані ікони Сматароли. Я розумію, що РПЦ типу, поки отмалчується з цього приводу, да? Але от там якийсь там Страстатєрпіч ще хтось раз. Це, може, тимчасово відмовчується. Ну, тимчасово. А з Сталіним, і у мене таке guilty pleasure, знаєте, англійською це називається таке задоволення, збирати ікони зі Сталіним, про такого, ну, зрозуміло, там вже підводиться вже своя історія про те, що він з Матроною Мостовською зустрічався, що це от безбожна п'ятилетка насправді не було, так? Створення от таких от переплетіння незрозуміло. Дивіться, я навіть відеозапис, да, якщо як під Сталіна кладуть гвоздички, суто радянські з символом, да? Стоїть там чоловік в червоній там хустині і хрестним знамінням себе осіяє, да? Ну от це якраз і показує те, що ми говоримо, ці специфічні дуже англійську мову mindset, да, налаштування розуму, творення героїв. До речі, коли ми говоримо про Новгород і Московщина намагається ліпити з нього скрепи собі, то треба розуміти, що Новгород був майже тотально на 97-95% винищено під час того ж самого Івана Грозного. Тобто населення було просто тотально вбито. І тому Росія, нинішній нащадок Новгорода, це зовсім не так насправді. Вона є той етнос, який там існував, практично народ уже, тому що була писемність. Свої мови. Да, мова своїми мовними особливостями, своїми політичними традиціями, своїми сильними політичними традиціями республіканськими. Європейськими зв'язками. Да, і от російський історик, радянський історик був Кобрин такий. Він знайшов документи, що після цього погрому Новгорода в 90% всіх будинків не залишилось жодної живої людини. Всіх новгородських п'ятінах. Тобто, грубо кажучи, вбито десь 95-97% населення. По перепису тому, який існував після цього всього розгрому. Вони показують, писати в історії можуть що хочеш, але тут треба подивитися на історичні зображення. Ось у нас є зображення. Московський боярин зустрічає європейського посла. Так просто і не зрозумієш, хто з них московський боярин, а хто європейський посол. Хто там? Ліворуч – це московський князь, до речі. Не боярин, а московський князь. Да, я великий симпатик там фінському етносу, там, ну, викладав в Хельсинському університеті, потрошки вивчаю фінську мову, бо шведську так добре знаю. І я відчуваю, що от, якщо подивитись на ті народи, які лишились, з угорцями зараз дуже складні стосунки, але подивитися ханти і манці, кому угорці сучасні найближчі родичі, то це ж просто вбачається, ну, треш, як живе ці народи, які придушені. Те, що це Московщина не просто асимілювали, винищила. Оця ідея, як винищує Росія, поглинає, от, ну, ми ж там часто про Мордву згадуємо, це просто винищені через придушення, асиміляцію, заборона мови і так далі, народність. Да? Тобто ці угрофіни, на основі яких створені, це просто, ну, на кістках на крові. Коли росіяни відкривають рота і кажуть, що американці ж там індійці, цей корінне населення Північної Америки винищує, ну, це навіть поруч не стоїть з тим, як робила ця експансія винищення народів. І як це триває? У мене вдома така авторитетна книжка, називається «Язики народів СРСР». Так?
десь на 60-х, кінці 60-х видано. І це просто, я тому що захоплююся мовами, читаєш, скільки винищено свідома політика, да, в Росії говоримо на русском, да, нерозуміння, от, винищення всього, це те, на чому воно, в принципі, побудовано. Так? І за такі кривавої політики щодо інших національностей, які, до речі, зараз, ну, коли зрозуміло, що російський лібералізм впирається в українське питання, не тільки. Всі, хто антипутінський, вони навіть не розуміють, що це держава, яка поглинула, знищила багато етносів навколо себе. Те, що Іван Грозний вибрав такого святого, ну, а ким Іван Грозний був? Це просто гірше Чикатіла. Тому от вони попризначали таких самих, як і самі. Вони моляться силі, моляться царям, а насправді це дуже антихристиянська позиція. Це абсолютно антихристиянська позиція, те, що от, таке тлумачення православ'я і християнства. Тому російська історія – це справді, як казав от Ключевський, той самий російський історик, що це паніхіда. Тобто до Петра І це суцільна паніхіда, а після Петра І це суцільне преступлення. От, власне кажучи, Іван і цей Невський – це суміш і паніхіди, і преступлення. По суті, це слуга, такий раб, такий патентований раб монголо-татар, який їздив до них постійно, прожив у цих дорогах до монголо-татар і в плазуванні цього монголо-татарам, прожив у дорозі більшу частину свого життя. Звичка жити під владою іноземців у них залишилась назавжди, і особливо нічого не змінилося із-за улюблених ними Романових і їхніх наступників династії етнічних німців. Втім, криваву різанину за трон вони влаштовували за місцевими традиціями, скрепно, по-російськи. І ось до слова про їхні династії. Назву вам я – Софія Августа Фредеріка Ангальт-Цербст Дорнбурська. Тут і прочитати тяжко ось ці шість слів. Хто це? Ну, тут тяжко здогадатись, якщо не читати Вікіпедію, не читати історію. Це їхня улюблена Катерина ІІ. Ще одна, як це, позичена чи привезена керівниця держави. Чому проблема з Росією, і тому що ми так дивуємось, да? Що це, ми вже повторили, це країна, де немає нерозкаяння, невизнання минувшинності, де є опертя на те, що у нас тут все правильно, там все неправильно, і це просто психопатологічно не узгоджується. На якомусь етапі росіянам доведеться визнати, що так, у нас все запозичено. Да? Починаючи від Василія Блаженного, будованого італійцями разом з цим, з Кремлем, да? Що у нас свого по суті немає. Ми все запозичили на Заході, правителів звідти брали. От такі ми недолугі. Ну, уявіть собі, що зараз це Росія сказала, вона розпалась ментально. І вони цього не роблять. Ну, позичена, навіть їхня генеалогія, ось можемо подивитись, як там все відбувалося, хто звідки привезений. Знана своїми численними коханцями Катерина ІІ, уроджена Софія Августа Фредеріка Ангальт-Цербст Донбурська, 1 вересня 1745-го вінчається законним шлюбом із Петром III Романовим, Карлом Петером Ульріхом Гольштейн-Готторпським при народженні. Вони матимуть кількох спільних дітей, один з яких Павло має успадкувати трон. Втім, перед тим його легендарна мати спочатку влаштує державний переворот, змусивши зректись престолу свого чоловіка Петра III. За іншою версією, імператриця наказала чоловіка отруїти. Петро III раптово помер на 9-й день після коронації імператриці. Спадкоємець Павло І від другого шлюбу із Марією Федорівною матиме сина Олександра. На престол він зійде теж після заколоту, санкціонувавши вбивство власного батька. Правителі в Росії, яка пишається своєю такою російськістю, і не росіяни, але традиції в них незмінні. Різанина, труємо одне одного, того табакеркою, то й взагалі не ясно, чого помирає. Що це таке було? Ну, зараз сумніваються, взагалі історики між собою сперечаються, що це наслідок жорстокості народу, чи, власне кажучи, ці правителі ще більш розбещували народ. Я вважаю, що це наслідок жорстокості самого народу. А чому ця жорстокість? Дуже просте пояснення. Елементарне взагалі пояснення. Яке дуже часто в зв'язку з, там, з толерантністю закривають очі на цю правду. А правда полягає в тому, що російське суспільство вийшло із кам'яної доби відносно нещодавно. Коли? Десь приблизно на 4 тисячі років пізніше, ніж на території України. Ну, десь 1,5-2 тисячі років тому вони виходять з кам'яної доби. Це те місце, де був зароджений московицький етнос – Залісся. Тобто там металевих предметів своїх виникають лише 1,5-2 тисячі років тому. До того тільки привізні і кістяні. Це реально дикунська територія, де люди їли, жерли один одного. Тому що є повідомлення Геродота,
є повідомлення Плінія, є повідомлення Аміана Марцеліна, є ще маса історій про те, що на тих територіях було людожерство. От вони жерли одне одного ще 2000 років тому. На території України, нагадаю, наприклад, Трипільська культура, мідна доба, це 5 тисячоліття до нашої ери. Ну, грубо кажучи, на 4 тисячоліття у нас кам'яна доба менше. Що таке кам'яна доба? Це те місце, де люди борються за кістку, б'ються один з одним, де немає спільної правди, де правда в кожного, хто перший встав, той із жертв, розумієте, і так далі. Це формує відсутність цього відчуття правди спільної. Це формує те, що у людей немає навичок до нормальної комунікації. Росія ні з ким не комунікує. Вона як орда, розумієте, в них або ворог, або підкорений, або раб, або ворог. Іншого не існує. І це, власне кажучи, наслідки цього первісного культу. Потім культ вождя. Тому що як в печері вождь? Він робить все, що завгодно, його влада тотальна, він за всіма контролює в тій печері. Да? А потім, коли стає слабким, його всі забивають і по ньому топчуться. Це стандартна історія російських правителів. Після Путіна ви побачите, як по ньому топтатися будуть і танцювати, витанцьовувати. Це абсолютно стандартна історія. Це... І якщо ви подивитесь на такі дуже прості і, можна сказати, статистичні показники. От в Росії злочинність десь приблизно в 30-40 разів вище, ніж в Німеччині. Оце вам наслідок оцього близькості до первісного стану. Я вам покажу інші приклади. Візьмемо, наприклад, маорі, новозеландці. Вони так само були людожерами, там, яких ще раніше, ще 200 років тому. І от зараз ці маорі, їх там 14% в новозеландській нації, а в тюрмі їх половина. Оце вам наслідок. Що дуже близенько до кам'яної доби, розумієте? Близенько. І росіянам близенько. І тому в них злочинність більше, ніж у нас в 5 разів, аніж у німців в 30 разів. Оце вам абсолютно простий наслідок. Росіяни імператорів європейського походження, вони переназивали, історію переписували так, як їм було вигідно. Зрештою, у народній пам'яті усі програні битви перетворювались на виграні. Так росіяни почали поширювати побідоносні міфи. У них Росія не може програти, вона ніколи не починає війни першою. Якщо вже воює, то проти чистого зла. Ось, наприклад, напередодні 1806 року російський імператор Олександр І запустив інформаційну кампанію проти Наполеона. За наказом государя у російських церквах прочитали проповіді про те, що Бонапарт – це антихрист. Нічого не нагадує. Не тільки з нациками, ми з бісами воюємо. Один в один. Нинішні взагалі не напружуються. Це правда. Я тільки два коментарі зроблю. Про притягування всякої історії. Європа з цього реже по-хорошому. Да? Просто реготить. От у Бориса Джонсона книжка «Омріяний Рим» така популярна історія. Він же там наводить, як хтось вигадував Британію, як вони від троянців пішли родовід. Да? Я колись мав велике щастя перекласти для Національного академічного драматичного театру імені Франка п'єса Уста Стрінберга «Ерік XIV» шведський. Він там теж, він 14-й, не було стільки еріків до нього. Це вже вигадана історія, там починаючи від потопу. Ну, це була така традиція Європи. Зараз вони цього сміються. В росіян над собою посміятися немає концепції ідеї. Да? Вони ж завжди праві, це що тільки можна. Про лікала те, що ви кажете. Це просто неймовірно дивно, що от по-старому, мало того, що вони косплеять, ну як тільки вміють, да? От вони косплеять по-своєму нацистів, вони косплеять всяких диктаторів. Воно виходить у них неймовірно кострубато. Це війна за якусь свою духовність і про дикунство, те, що Олександр підняв тему, не можна прокоментувати. Да? Ну, я настільки не можу глибоко брати там в етногенез цей, але сучасна дикунськість Росії. Її виправдання. Це не тільки історія про вкрадені пралки, про вкладені електрочайники без підставки. Я навіть чув історію з реальної території після окупації, де люди не знають, як шафа купе відкривається, бо виламували двері ось так. Момент, оцей запит, я думаю, всі вже бачили, як окупант, який зараз, чи може обміняли, я не знаю, перебуває тут, пояснює, чому добре, коли в хаті нема унітазу. І ти, коли слухаєш, думаєш, я не можу повірити, що він це пояснює. Да? Каже, а якщо хтось нагиде, ви забув змити. Тобто людина не розуміє принцип функціонування унітаза. А росіяни по своїм федеральних каналах, окрім жартів, показують те, що в Україні, мабуть, люди не знають, що таке пралка, де люди приходять до річки прати речі. Ну, це ж і коли було. І це подається, розумієте, на фоні психопатії, яку ми говоримо, що у нас тут ракети, космос, там ще щось. Оце все не поєднання. Тому чому навіть не беруться вигадувати щось нове? Для того, щоб просувався креатив.
На правах самореклами раджу книжку Річарда Флориди про креативний клас. Я його переклав саме тому, що є концепція креативного класу. Для нього нужен контекст і суспільство. Росіяни могли тільки брати на Заході. Якщо подивитись, то просував Російську академію наук в Петербурзі. Це суцільні німці, скандинави, ну, з українських земель, бо не було кого, так? А ми хочемо від, звиняюсь, Соловйова, щоб він вигадував якийсь креатив своєї там команди, чи якась там Скабєєвщина з кимось. Так нема що, розумієте? Йдуть по старих лекалах, оце свою духовність, яку, якщо ми від росіян не чуємо слово духовність, то це точно не про духовність. Це про що завгодно інше. Всім раджу, хто не дивився, прикольний не російський, а західний серіал, який називається «Велікая», де дуже добре обстьобана, як тільки Федерика Ангальцербська приїжджає, Софія Федерика приїжджає в Росію, бачить, там відбувається. Да? Там шикарно британці з американцями зняли, де каже, що людина не знає, як перуку на голову натягати. Да? Ну, шикарно обстьобана, в дуже грубому гуморі, супер. Зрозуміло, що в Росії не подобається заборона, так само, як смерть Сталіна, що відбувається після смерті диктатора. Прекрасний серіал з британським гумором. Ті, хто не бачив, подивіться, щоб побачити, що тригерить росіян. Да? Але насправді це і показано. Да? От, Сталін там, в калюжі сечі і так далі, і от навколо нього ці павуки в банки, з якої ми починали. Про духовність. У 1806 році імператор Олександр І наказав синоду оголосити анафемну католику Наполеону. Щоправда, уже через рік, у 807 році, імператор Олександр після кількох поспіль поразок від Наполеона був змушений на Німені цілуватися з цим, ну так сказати, антихристом, як його називали. Ну і більше того, цього антихриста імператор нагородив орденом святого апостола Андрія Первозванного. Це найвища нагорода Російської імперії. Її девіз – за віру та вірність православ'ю. Тобто католику за віру, вірність православ'ю. З невідомих причин, в 12-му році анафему Наполеону оголосили ще щось. От, така послідовність – це вся і суть, і РПЦ, і Росії? Так, та, вузько-утилітарна, і до церкви абсолютно ніякого відношення немає. Тому, знаєте, в російській церкві було пару людей, які там в керівництві, які були, ну, займали таку якусь відносно, хоч трішечки моральну позицію. Але російське суспільство первісне, вона їх засуджувала. Я, от, наприклад, завжди згадую, митрополит Філіп такий був. До речі, нещодавно Путін сказав, що його там Іван Грозний не вбивав, Малюта Скуратов, це їхній ФСБ тодішнє, не вбивав і так далі. А насправді він виступав з такими листами, в яких дуже м'яко, але закликав все-таки не тиранити Івана Грозного людей. І що в результаті? В результаті російське суспільство стає на бік царя. Воно, ви чули такий вислів «Фількіна грамота» і «Філька дурак»? Да? Оце ж з приводу того Фільки і «Фількіна грамота» – це оці його листи, де він казав, що не вбивати. В масовій свідомості росіян це якась «Фількіна грамота», це ні про що. І «Філька дурак» теж. Розумієте? І тому російська церква, справді, вона в дуже такому складному ситуації, де керівництво церкви швидше за все не вірить в Бога. Я так думаю. Мені так здається. І велика кількість священників також. І тому, звичайно, що вони функцію свою дуже важко її виконувати в російському суспільстві, яке фактично зараз біснується. От вони розповідають про те, що вони з бісами воюють, а самі вони біснуються. У них піна, вони запінені від злоби. Зранку до вечора це 24 годинки ненависті в них відбуваються. І якщо вони хочуть сказати, що це відповідає християнській моралі, чи що? Оце, що вони роблять, натравлюють на людей, вбивають уже сотні тисяч вбитих, покалічених, поранених. Але це все видається під соусом побєди, і побєдобєсія – це ще одна така російська скрепа. Ось Кутузов у російську історію був вписаний як величайший полководець. За свою військову кар'єру він справді багато воював, але насправді у фельдмаршала було лише дві доленосні битви. Обидві з Наполеоном і в обох під Аустерліцем та під Бородіно. Кутузов програв. Після того він втік спершу до Смоленська, а потім повз палаючу Москву до Петербурга. Втім, нічого не завадило російським історикам наректи Кутузова геніальним стратегом. Чому так? Справді геніальних не було? Тому що в той час в російській армії було тільки два росіяни на чільних позиціях. Кутузов і Ушаков. А всі решта були німцями. І насправді війну виграв 12-го року Барклай де Толлі. Але ніхто ж не міг сказати «Руський воєначальник Барклай де Толлі».
І взяли і призначили Кутузова туди, щоб було російське прізвище. Це так само, як, до речі, Матросова вибивали колись свого часу. Насправді там на місці Матросова побували там безліч Бердимухамедових різних, аж поки не знайшли того Матросова, щоб йому дати можливість. Ви знаєте, як на Рейхстаг залазили? Залізло 10, там близько 10 груп радянських солдатів, поки не вилізли з правильними національностями. Залазив українець, до речі. І то з двома годинниками. А потім, тільки коли залізли росіяни, не грузин, сказали, о, оце вже правильно. Дружба народів. Оце вже правильно залізли, бо грузин же ж треба, да, Сталін. А коли залазили там узбеки, українці перед ними раніше на той Рейхстаг, то не рахувалося. Оце так, такий підхід. Кутузов росіянин, Суворов росіянин і Ушаков росіянин. Всі інші поголовно в них, там ребіндери, там якісь, коротше, хто завгодно, самі тотально німецькі прізвища. Німецькі, англійські іноді зрідка, там трошечки голландських і українські, там Милорадович і так далі. Ну, міф, Росія не може програти, Росія перша не нападає, але виявляється, вони там підлаштовують це все, не може програти. От, будь ласка, Суворов. Похід через Альпи – це було вторгнення, але невдале. Не перемогли, тому трохи так приховали цю історію. Кримська війна – програна. Японська війна – значно меншою Японією – програна. Ну, тут хочеться паралелі провести, але перемога ще попереду, не можемо ми сказати. Ми точно переможемо, ми вже і так перемагаємо зараз. Якщо брати от політичну таку сферу ідейну, то безумовно тут немає іншого виходу. Росія, як вона вже програє, так? Але безумовно, політичні події, як це дійсно до історики, події от історичні, як такі, політичний контекст який. Чому важливо невизнання будь-яких поразок? Тому що в Росії ставався шанс на якусь трансформацію тільки тоді, коли вона програвала, якісь усвідомлені наступали. От в Японії задав, я забув, як звали цю балеріну, яку потім освистали, тому вона вся вийшла в брюліках, да, на сцену плясати. І російське військо, ну, було зрозуміло, що всі гроші пішли на її умовно діаманти, яким вона блищить, а не на оснащення війська. Да? І тоді от, так само Кримська війна згадана. Це єдина можливість під час поразки побачити, якось себе перелаштовувати. Я все одно, мені здається, що довгостроковій перспективі Росія кожен раз профукувала шанс себе змінити. А єдиний підхід... Тобто вони програють, але висновків не роблять. На жаль, ну, є, пертурбації відбуваються, російське суспільство якось там, ну, ворушиться. Але для того, щоб треба отримати по зубах, от ми згадали Швецію, дуже люблю Скандинавію, вже кілька разів казав, так? Для Шведів у них в період історії князя Фріхетстіден, да? Свободича, да? Це коли вони відмовились від ідеї імперії. Вони просто порахували кількість живої маси, я перепрошую, да? Зрозуміло, що тут вже із Росії навоювалися, давайте оце все тю-тю-тю, королівська влада іще послабшила, да? І ми собі нормально будемо те-те-те щось всередині країни робити. І дивіться, де зараз Швеція, яка в зірцево багатому розуміє нічого. Згадані Нідерланди, то Остергамль взагалі пише, що нідерландці перші, хто придумали націоналізм, ну як такий, да, перше, бо в 1582, а не 1581, да, відректи від себе Філіпа Іспанського. Такої борзості ніхто в Європі навіть собі не уявляв. А вони, у них і документи, кінець, ми тебе, Нідерланди, тут зібралися нашими, там, ну, не Генеральний штат, як інакше називали збори, каже, ми тебе від нас відрікаємо, до побачення. Да? Щоб в Європі ніхто не подумав, що так може бути. Да? Але знову-таки, це було підкріплення в обох випадках там або поразками, або навпаки реалістичністю оцінки своїх сил, ресурсів. В Росії цього немає. Тепер, видачі, це побіда як така. Дивіться, що навіть зараз про своя пропаганда. Ми не можемо програти, тому що будуть винні всі, навіть двірник, який що бруківку підмітає. Да? Оце нагнетання, що з нами відбудеться щось погане, впирається в те, що а реалістично оцінити, що вам зараз відбувається. Знаєте, це грубий одеський жарт, не діляйте мені як лучше, а ставте мені як хорошо. Тобто в Росії от, психопатія полягає в тому, що нібито стан, в якому перебуває Росія зараз, це добре. Ну от, з пралками, з нясечковими сортирами, там, що люди чайника електричного не бачили. І от саме тому якась певна неузгодженість. Наша проблема українців в чому? Що ми-то думали, і багато хто думає, навіть на Заході, що якщо росіянам показати правду, да, от, як воно є, що вони вбивають, що таке буде, от вони побачать, прозріють, покаються і справяться. Вибачте, ніфіга. От чесно. Ну, тому нам треба перемагати. Тому ідея, то, що Росія програвала, і вона програє цю війну, да, і що вона ніяка не переможна країна, потрібно в першу чергу росіянам, щоб мати шанс стати нормальною рікою. Від собі цю якусь масу, якщо вона виправить цей мозок і повернеться на Захід, то через якщо. Якщо, да, ну, от це ж дійсно ресурс. Ні, це, да. Не, це нереально. Я вважаю, що замість Росії нам необхідно 5 Росії і 10 Фінляндії на території Росії, ще Башкортостан і Татарстан. Оце що, ну і Північний Кавказ окремо. Тобто потрібна реальна деколонізація. Уже скільки це й не складали цю Росію, весь час виходить якийсь автомат Калашникова чи ще щось. Тобто вони весь час репродукують через свої первісні інстинкти оцю тиранію.
постійно. Це країна, яка народила найкривавіший режим в історії людства. Це реально макрушник світовий, світовий злочинець. Росія – це світовий злочинець. Треба прямо про це говорити. Вони не можуть іншого зробити. Вони не можуть. Якщо не можуть інше, хай спробують татари, можливо, на території Росії. Ну, хай спробують буряти, башкіри, будьте, калмики, хай спробують да. Твірічі якісь там, у них була колись своя республіка. І так далі. І тому на місці Росії має бути 5 Росії і 10 Фінляндії. І ще там по периферії інших країн. Я перепрошую, встрію, да, дійсно. Просто ми школа політичної аналітики про це публікувала декілька матеріалів про різні частини, де я абсолютно підтримую ідею, де навіть європейська частина Росії це не є щось сакральне, що не можна поділити. Нехай, да, абсолютно раз. Не треба цього боятися, бо, на жаль, навіть в українських політичних елітах експерти кажуть, ні, ну це ж ядерна загроза, Росія почне розпадатись. Росія почне розпадатись, це буде криза кривава, біженці. Треба до цього бути готовими. Це однозначно. Другий момент, право нації на самовизначення ніхто не скасовував. Так, ну, пам'ятаєте, колишнього монгольського президента заяви до цих нещасних там бурятів, що ви ж це, вони так і називають їх бурят монголами, да? І це етнічні території, які мають право на самовизначення. А хто сказав, що у них не вийде організувати в своїй частині світу, подалі від Москви, нормальне життя? Я вже казав про кучу поневолених народів, які навіть шанси не давали щось побудувати. Давайте дамо їм шанс, нехай попробують, так? Для України теж важливо мати або буферну зону, або ці держави, які дійсно не матимуть ресурсу займатися своїми бреднями, на когось нападати, а вирішувати внутрішні питання. І якщо цю масу, я себе перефразую, зосередитись на своїх внутрішніх питаннях і нарешті нарешті перестати, от як Олександр сказав, висмоктувати там діаманти брати, там нафту. Можливо, якщо центральна Росія там ці от, що утворюється, зрозуміють, що грабувати вже нема кого і треба нарешті працювати самим, то от тоді, можливо, через кілька поколінь будуть зміни. Віримо в те, що вдасться в них якось змінитися, але про те, що роки йдуть, нічого не міняється, є ще один приклад, тось міф про битву при Бородіно. Створював поет Михайло Лермонтов, а за сумісництвом він воєнний злочинець. Лермонтов брав участь у колонізації Кавказу, різанині черкесів та чеченців. Не буду тут цитувати уривок з його поеми «Уланша», можете погуглити. Вона про групове зґвалтування російськими військовими. Ось 200 років минуло, а методи у них зовсім не міняються. Вбивства, розправи, наруги. Ну, буквально трьома словами, щоб закрити це. Вірите в те, що в них зміниться ще щось в найближчий час? В Росії? Я вірю в те, що світ і добро переможуть Росію, яка зараз є концентратом зовсім інших цінностей, ніж загальнолюдські. Тобто Росія себе випилила із людства і за це має поплатитись. Я просто почав подивитися, народ, ну, кому цікаво почитати, да, про убихів, да, які майже були знищені на Кавказі. Просто приклад, це спрямовано геноцид, один з багатьох, які робила Росія. Да. Я, до речі, да, в Росії якісь дивні тенденції, оце як його Панасенков, да, який от на темі сідлав тему наполеонівських воїнів вперед. До чого я веду? Що зміни можливі тільки тоді, коли буде визнано злочин, коли покаяння, не просто покаяння, а відплата за злочини на символічному рівні, фінансовому рівні, тобто грошима, покаяннями, відплатою. Те, як робили цивілізовані країни. Як американці потім їздили, ті, хто не мали грошей пожертвувати, їздили в В'єтнам відбудовувати, допомагати і так далі. Та? Поки Росія не усвідомить і не почне намагатися виправитися, і цей шляху назад не можна. І ще один момент розвіяння оцих от своїх культових героїв. Так? Що про них треба писати правду, кого вони гвалтували, вбивали, що робили. Бо це шлях до покаяння і виправлення, яке займе декілька поколінь. Це одразу не відбудеться. І нам, українцям, треба бути до цього готовими. Тому що ми маємо бути, ну, свого роду реципієнтами, вибачені і все так далі. Зараз маємо ставити на холд стіну і цей. А в майбутньому нам треба бути готовим до того, що якраз перед нами, оскільки це тих, хто завинили, мають чинити відплату. Це може статися в найближчі роки з огляду на історичний контекст? Розпад Росії може статися в найближчі роки. Нам головне збудувати стіну. Тобто, що це означає? Це означає викинути ворога з нашої території і заручитися підтримкою, наприклад, НАТО. Да? Тобто стати східним бастіоном НАТО. Так, як ми завжди були східним бастіоном європейської цивілізації, повернутися до цієї ролі. А що там буде за перебріком,
Нас повинно цікавити з тієї точки зору, чи буде звідти нам загроза, чи не буде. Якщо вони розваляться там на пару десятків якихось утворень, я впевнений, що Україні буде значно спокійніше. І цим народам буде справедливіше. Ну, ми не про них зараз турбуємося, ми турбуємося про Україну в першу чергу. Але з точки зору світової загальнолюдської справедливості, я хотів би, щоб ці народи отримали хоч мінімум якогось шансу на якесь власне життя. Панове, дякую вам. Олександр Палій, Максим Яковлєв. І це був параграф. Проект про правду та історію. Підписуйтесь на «Ми Україна», ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну і коментуйте, нам завжди цікавий зворотній зв'язок. До зустрічі!